Доброго дня, чути добре? Чудово, дякуємо. Чуєте мене? Так. Так. Ну, якщо говорити взагалі коло, бо ми так почали з демократії. Ну, мабуть, демократія, там багато є визначень, але, мабуть, демократія – це є спосіб існування людини і спосіб існування суспільства. Тому що якщо нема тих традицій, нема укоріненої демократії, то не поможе ні конституція, нічого. У Великобританії нема конституції, а демократія є дуже стабільна, правда, і понад 30 років. А в Німеччині був приклад, коли народ добровільно відмовився від демократії, бо ім'я фюрера шляхом референдуму цілком свідомо. Не будемо говорити про причини, але так може, так буває дуже часто. Врешті-решті в Білорусі демократи, більшість народу підтримує батьку, щоб там не говорила та слабенька опозиція. Це і також факт, на превеликий жаль, бо не мати вкоріненої традиції. І властиво я хотів сказати наступне, в чому є найбільша наша проблема. В тому, колега казав, що один хтось їде на захід говорить одно, а потім переїжджає на схід, говорить цілком протилежне. В Україні за 20 років не випрацьовані спільні ідеологеми. В тому числі як позитивні, так і негативні. Тобто немає спільного уявлення уперечного, я не маю на увазі інтелектуалів, бо і там також немає, а навіть уперечних громадян, які фактично формують політику на виборах, тому що вони йдуть до бюлетені. Практика показує, що вибори роблять люди, ну, прості люди, які з тих чи інших причин так кидають бюлетені. Значить, вони діють згідно з якимись уявленнями. І от до тих пір, доки в нас не буде якихось спільних ідеологів, раз, два, три, оце в нас спільне, і ми це підтримуємо, а раз, два, три, негативне, ми цього не підтримуємо. Ми спільно розуміємо, що це зло, то в нас буде така роз'єднання. Нема спільних ідеологів, тому що в нас немає контактів між Сходом і Заходом, і це є також правда. Ми ж не знаємо, що відбувається, ну от ви були у Львові, ви подивилися, можливо, ви маєте якусь там невеличку уяву, а чим же живуть львів'яни. А більше львів'ян не має жодного уявлення, що там робиться в даний момент в Харкові, чи в Одесі, чи ще. Але оскільки таких контактів немає, оскільки обміну інформації немає, то ми всі дивимося в ті безпорядні шоу в Києві, де люди бігають відповідно за відповідні суми, бо ті всі шоу там у Шустера, в інших, вони є платні. Ну і одні ті ж так, і одні ті ж люди, так, бігають по різних ефірах і формулюють свою точку зору, нав'язуючи її з суспільством, ну і намагаючись грати не на цілу державу, а на свою соціальну групу виборців. Хто з Заходу починає рвати собі деякі, багато хто на грудях сорочку, що він є найбільший націоналіст, народився з автоматом в руках, і Бандера його там, як би то сказати, січовий, да, Бандера хрестив, січовий стрілець був його дідо, а батько був в УПА, а на Сході, відповідно, кожен розказує, як він любить Росію, він не посупиться, він закриє там ще одну колу, було точніше, це на превеликий жаль факт. До нас, ви знаєте, я так розкажу таку цікавеньку, до нас недавно була делегація взрослого, ну, депутатів, які приїжджали під пам'ятник відкривати Росію польським професорам. Мені був Хрущев, так, Волинівські заходили. Значить, і там ми так розмовляємо з одним депутатом, так вже розговорилися, і він каже, от скажіть, будь ласка, ну, будемо казати, ставлення поляків до Росії всім відомо, вони не люблять. Він мені задає запитання, ну скажіть, будь ласка, от якби тут поставити в Україні, хто краще, поляк чи рус? Ну, я кажу, Львові вам точно скажуть, що поляк. Ну, скажуть, що в Україні, ні, ну то, що в Україні, то ясно. Львові вам скажуть, то, що в Польщі. А каже, в Харкові чи в Києві? Ну, кажу, не знаю, але дуже сумніваюся. В Києві може пополам, а в Харкові скажуть, що в тому на Україні. І оце, мабуть, наша найбільша проблема в тому, що в нас немає таких ідеологів. І фактично в нас немає, як на мене, то завдання таких інтелектуальних зборів, чи, власне, інтелектуальних клубів, ну, от інтелектуалів, все-таки ті ідеологеми формувати і якомога масовіше зносити до свідомості пересічних людей. Бо як та бабушка, яка голосувала в Києві за Чернозерська, у неї чуть-чуть не буде міняти свідомість, то в неї, то так вона буде і далі голосувати за Чернозерського за агресію.
А то, що ви говорите про еліти, що у нас в Україні є еліти, то слово не називає. Язик не повертається на називати цих людей елітами. Не еліти, швидше слово «сходняк», чи що там хворе, чи банда швидше, а не еліти. Тому що ці люди цікаві, їм Україна цікава не як держава, а їм цікава як територія для заробляння грошей. Тому що всі вони живуть десь там, наприклад, їхні діти вчаться в обтовці, чи ще десь, як розумієш, ну і так далі, і тому подібне. І це територія для заробляння грошей, на яку ми назвали. Тому, завершуючи таку свою коротку думку щодо цього, що ми повинні робити? Ну, і ще одне хочу сказати. Ми весь час, 20 років, думаємо, а що там у нас робиться в Києві? От як досягнути, щоб там наш один депутат демократичний більше появився в Києві? Результат є нульовий, бачимо. Але в той же час ми постійно програємо, ну, будемо казати всі, в тому числі і Львові, а власне більше, вибори у місцевому самоврядуванні. А це є база влади, бо не маючи влади на місці, не можна говорити, що те, що спроможемо, ну, отримати владу в Києві. Тому давайте ми також задумаємося не про ці вибори. У мене прогноз, на жаль, буде песимістичний, що на цих виборах мало що вдасться зробити, тому що ми можемо говорити про те, що так впливати, щоб люди знімали свої кандидатури, щоб робили узгодження спільних кандидатів, але мій 20-річний досвід говорить про те, що у людей у кандидатів, у депутати перед виборами їде «дах». І комісії треба складати, як мінімум, там має бути декілька психіатрів чи комісія. Тому що люди втрачають почуття самоконтролю, почуття реалії, кожен декілька день, потім всі дружно програють, і ми маємо те, що має. Тому, мабуть, нам би треба було все-таки подумати, щоб принаймні у великих містах, бо міста все-таки формують думку, переходити до влади на рівні місцевого самоврядування. Скажімо, міської ради Львова, там Харкова, Львівської, там, чи Харківської обласної ради в маленьких, більших містечках. Тільки тоді ми зможемо поміняти, що тут якраз прийшли демократичні сили хоча б трошки і почали проповідувати свої постулати. Тоді ми зможемо говорити про зміну влади в Києві. Дякую.